Ну, а в Києві стартував сезон регат. В столиці пройшла дитяча регата, змагалися з вітром діти 9-14 років. Попри це, всі вони впевнено почуваються на воді і вже мріють про майбутні перемоги. З маленькими і дорослими спортсменами спілкувався Олексій Савіцький. Маленькому Сашкові лише 9 років, а він уже готується відкрити свій третій сезон вітрильного спорту. З фактами ділиться головним правилом безпеки плавання під парусом. При повороті, якщо не наклоняти голову, а просто перебігати, його можна ударити і випасти за борт. А от ловити вітер для маленького спортсмена – не проблема. Це легко. Це потрібно спочатку зрозуміти, звідки він дує. Інший маленький моряк, також Сашко, під вітрилом ходить взагалі з 3 років. Це його вже 7-й сезон. Хлопець навіть знає, як ловити вітер за кольором води. Просто треба дивитися, де порив темніший, там починає бути чорна вода. Там туди треба йти, там якби більше вітру, і ти зможеш прийти швидше. Подивитися на підростаюче покоління приїхали імениті вихованці. Призер Олімпійських ігор Георгій Леончук розпочинав свою кар'єру саме на цій базі. Ми були пацани, босоногі, воодушевлені якоюсь ціллю. Дуже цікавий вид спорту, він завлек нас своєю технічною составляючою. І ти постійно в цій стихії борешся з природою, з водою, з вітром. Боротися зі стихією в столичній школі з вітрильного спорту нині вчаться більше 100 хлопців і дівчат. У теплий сезон вони освоюють Дніпро та навколишні озера, а взимку вивчають теорію та їздять тренуватися за кордон. В зимнє час хлопці ходять в басейн, спортзали, також виїжджають за кордон. Ми робимо лагеря. У зв'язку з тим, що окупували Крим, ми зараз їздимо в Чорногорію. І все це безкоштовно. Молодих яхтсменів підтримують зі столичного бюджету. Крім того, допомагають спонсори. Тож у школі завжди чекають поповнення і готові довести, що під вітрилом може ходити кожен охочий. І на яхтах плавають не лише олігархи. Олексій Савіцький та Владислав Костюков. Факти. ICTV.